КП «Тернопільелектротранс» налічує близько 400 працівників. Віднині і до кінця літа усі вони мають можливість безкоштовно полікувати зуби безпосередньо на території підприємства. За мобільний стоматологічний комплекс, який тут розмістили, відповідає Тернопільська міська стоматологічна поліклініка. Обладнання та медикаменти комплексу – нові і сучасні. Лікуватиме тут пацієнтів лікар-стоматолог Наталія Смоляк, яка терапевтичною стоматологією займається вже понад 25 років. Вона розповіла, які саме послуги тут надаватимуть. Огляд, ну і все, і поставити якісь пломби. Гігієна, так. І гігієна, ну, по мірі можливості, що можна зробити. А якщо щось важче, це зняття зубного каменю і навчання правил гігієни, як чистити зуби, як правильно доглядати за порожниною рота. Якщо ж у пацієнта проблеми із зубами серйозніші, його напризволяще не залишать. Мобільний стоматологічний комплекс, придбаний для безкоштовного лікування працівників комунальних підприємств Тернополя, складається із двох частин. Друга в нас стоїть в поліклініці стаціонарна установка, також придбана нова за ці кошти. Значить, якщо будуть якісь складніші діагнози, чи потребує пацієнт хірургічної допомоги чи ортопедичної, то доктор буде йому давати такий сигнальний талон в поліклініку, і його там на тій установці будуть приймати. Із таким направленням пацієнта також лікуватимуть безкоштовно. Ви бачите, що це все нове, і це не вжите, щоб взяти те, що тобі не потрібно. І воно буде служити, воно не один рік буде служити. Це не разова акція. В результаті цього комунальні підприємства не тільки «Електротранс», а будь-які інші, які в Тернополі, будуть мати можливість лікувати своїх людей тут безкоштовно, без відривів від виробництва, щоб люди не втрачали часу. З вересня ми плануємо, як тільки почнуться школи, щоб учні активно там, де немає стомат-кабінетів, щоб вони долучались до цієї програми і мали можливість полікуватися. Після цього почергово для безкоштовного лікування мобільний стоматологічний комплекс вирушить у інші комунальні підприємства міста.